Друзі, усім вітання. На годинниках 18 година, 4 хвилина. І це означає, що в такий час ми традиційно розпочинаємо наш проект «Код доступу». Сьогоднішній гість моєї студії – це український політик Роман Безсмертний. Вітання вам, пане Романе. Доброго вечора. Вітаємо вас в Одесі. В травні цього року ви розкритикували владу і заявили, що йдете в президенти. І от зараз ви, як майбутній кандидат в Одесі, сьогодні, власне, проводили таку собі зустріч-дискусію, якої ми хочемо України. Вдалося вам знайти відповідь на це питання в нашому місті? Ну, якщо вдасться почути хоча б думку кожного із міст, кожного із регіонів, тоді можна скласти якусь мозаїку. Бо поки що це красиві фрагменти, які чуєш у Львові, в Києві, в Харкові, в Одесі, і десь починаєш розуміти, яку картину ти маєш намалювати. Але поки що це думка Одеси, ще раз кажу, Львова, Харкова. Причому ця думка дуже важлива, тому що вона представлена такими собі камертонами. Тобто це ті, кого можна відважно назвати елітою. Це ті, яких чують, до яких прислуховуються, яких запитують, які впізнають на вулицях. Це люди з телевізора, це люди, які читають лекції, які навчають. Так далі. Таке собі інтелектуальне середовище, так ви обрали для спілкування тут? Це дуже високоінтелектуальне середовище, і це вже чергова зустріч. Ну, мені дуже сподобалася сьогоднішня розмова. Так і що говорять одесити інтелектуалі? Якою вони хочуть України? Перше, що треба зазначити, що одесити вільніші і емоційніші у висловлюваннях від попередніх зустрічей. І це от свободолюбивість, оця вольність внутрішня, вона мені дуже подобається, тому що видно, як люди гуляють там по 3-4 тональностях, іноді не перебираючи в словах. Хоча треба віддати належне, що це дуже високоінтелектуальна розмова. Це перше. Друге. Очевидно, що звучать слова такі, як процвітання, демократія, соціальна рівність, так далі. Тобто ті речі, які нібито ми звикли чути, але коли ти чуєш в такому різноголосі одеському, ти розумієш прекрасно, що якби на яких проблемах акцентована Одеса, а які речі їй приписують. От. І звідси, от, ти розумієш, настільки важлива і настільки інтелектуально висока те середовище, з яким ти ведеш розмову. Ну, я можу сказати, що деякі речі, які сьогодні прозвучали, вони достойні там серйозного вираження, в тому числі і в Конституції України, в законах України, там і роль громадянського суспільства, і роль інститутів держави, необхідність їх заміни, вказання на те, якими мають бути інститути влади, які цінності мають сповідуватися в українському суспільстві, як побудувати взаємодію між суспільством і державою. Ну, як сформулювати відповідь на питання сьогодні війни, наприклад, і що робити з необхідністю внесення змін там до української конституції і бачення, яке випрацьовано тут в Одесі. Я вже не кажу про річ таку, як підходи до економічного реформування, до таких речей, там як цінні стабільності національної валюти, правил гри взагалі в бізнесі. От, і росте місця уряду в питаннях регуляторної політики, окремо і дуже актуально питання безпеки людей. Чому трапляється так, що люди відчувають себе весь час в стані страху? Дуже толкова розмова. От ви зараз так їздите по регіонах, спілкуєтеся з інтелектуалами з кожних регіонів, потім це все стане такою основною канвою, я так підозрюю, з тим, з чим підете до людей, до основного електорату. Тому що еліти інтелектуальні, їх не так багато. Все-таки виборців, які не оперують такими категоріями, їх є менше. З чим підете до простих людей? Перше, на початку кожної з таких розмов я викладаю свою точку зору. І прошу дати оцінку і висловитися свою думку. І для мене що важливо? Для мене дуже важливо збудити еліту. Бо вона формує цінності, вона показує, куди треба рухатися нам усім. Інша справа – це вже як це виписати там в законах. Це вже технологічна річ,
яка слідує за цінностями. І не випадково щойно вам перед розмовою казав. Так все-таки, що для нас первинне, є людина чи держава? Ради чого існує держава? Людина, звичайно. Ну, так що, якщо вона, ми так відповідаємо на питання, тоді це означає, що всі механізми держави, всі механізми місцевого самоврядування мають бути зосереджені над наданням послуг людині, забезпечення людини і так далі. А тепер подивіться, що в нас насправді є. От, умовно кажучи, так закрийте очі, зараз ви заходите в кабінет, там, в будь-якій установі, і на вас такі очі дивляться, нібито ви перед цим світом согрішили, як зайти в кабінет. Ось в чому проблема. Тобто задача не просто там визначити цю річ, а чітко її сформулювати, а побудувати інститути влади, які б дивилися на людину, як на те, заради чого існує держава, її інститути цієї держави. Як це зробити на практиці? Які ваші будуть перші кроки, якщо, припустимо, Роман Безсмертний уже не кандидат, а президент? Ну, очевидно, що Україні потрібна нова конституція чи нова редакція конституції і так далі, де ці речі змінити. Ну, я вам приведу такий, наприклад, приклад. От ми весь час там говоримо про необхідність тарифів житлово-комунальні послуги. Це актуальна, дуже наболіла тема. І навіть не усвідомлюємо, що зберігаючи той статус антимонопольного комітету, який на сьогоднішній день є, Національної комісії з питань регулювання енергоринку і тарифів, такі, як є, ми просто не даємо можливості цій царині навести порядок. Ну, наприклад, перший інструмент боротьби за об'єктивні тарифи – це демонополізація. Цим займається антимонопольний комітет. А коли керівнику антимонопольного комітету зранку до вечора з усіх телефонів дзвонять і розказують йому, що йому робить, і він залежний від усіх, так як дитя в семи няньок, воно обов'язково лоба собі розіб'є за день, так і тут. Тепер подивіться на Національну комісію з питань регулювання енергоринку і тарифів. Ну, ситуація ще гірша. Комісія, яка має встановити просто діалог між покупцем і продавцем, чомусь встановлює тариф. У нас клани з регулювання енергоринку. Абсолютно правильно. Дивіться, хто диктує ситуацію на ринку? На ринку диктує ситуацію той, в кого гроші є, а не той, хто продає. Звідси, чому тарифи визначає відсторонена абсолютно інституція за поданням продавця? Це діалог має бути. Задача комісії організувати цей діалог. Головне, що коли це робилося, це всі знали. Тепер питання, так а що в законі написано по-іншому? І куди ви не подивитесь, ви побачите оці проблеми. Наприклад, от ми кажемо, ой, біда із приватизацією, так? Ну, ви давно читали Конституцію і закон про фонд держмайна. В якому стані сироти знаходиться голова фонду держмайна і сам фонд? От є в нього повноваження підняти всі договори купівлі-продажу об'єктів, що були приватизовані, і сказати, ну ти ж не виконав умови, повертай або доплачуй. Ні, він не може цього зробити, бо тут же з усіх сторін піднімають трубку і так далі, починають розказувати, як себе має вести голова фонду держмайна і таке інше. А тепер дивіться, до чого ми дійшли. Ну, Бог з ним там. Це треба міняти, рано чи пізно усвідомимо. От є нинішня конституція, так? Що ми робимо? Органи державні, які там виписані, ми їх не помічаємо і не зводимо на нівець. Ну, там Генеральна прокуратура, наприклад, так? Зато ми створюємо державні органи, які знаходяться за межею Конституції, такі як Державне бюро розслідувань, НЗК, НАБУ, САП. ДБР, САП і так далі. Питання. Невже ніхто не бачить, що в Конституції не просто це не можна робити, бо це стосується прав людини? Такі речі в діях, наприклад, президента, як призначення там когось, вони недопустимі. І про це є рішення і Конституційного суду, і прямий припис Конституції України, і так далі. Що, важко було збагнути, щоб це робити, треба внести зміни до Конституції, а потім всі сидимо колом і скиглимо. У нас не виконується Конституція. Так її не виконує хто? Той, хто першим має її захищати? Звідси, от, оці елементарні речі, дотримання норм права, Конституції, контроль за цим, далі притягнення до відповідальності за порушення цих речей. Це елементарний порядок, з якого і починається система в державі, система в місті, система в сім'ї і так далі.
З Романом Безсмертним, українським політиком, спілкуємося сьогодні у нашій програмі «Код доступу». Ще раз вам вітання, пане Роман. Заговорили ми вже про те, що необхідно змінити Конституцію. Яке ваше бачення так точково, конкретно, там перші, наприклад, три найважливіші аспекти, які потрібно змінити для того, аби це все перезапустити? Перше, що необхідно зробити, це в частині прав людини внести корекцію, які осучаснити її. Тому що, скажімо, є речі, які цей розділ оминає з точки зору, наприклад, там права на гарантування безоплатного отримання інформації, сучасної інформації, там знань і так далі. Наступне – це такі речі, як там, що треба обговорювати, обов'язкова вища освіта. Обов'язкова для всіх, це ваша пропозиція. Так. Це речі очевидні з точки зору от майбутнього, а це дуже важливі речі. Наступне – це інститути держави, які мають бути виписані з точки зору означених прав людини. Тобто вони мають бути розвернуті і якби існувати як інститути, які обслуговують. І тут є перша проблема – це роздвоєність виконавчої влади. У нас виконавча влада – це і президент, і уряд. З моєї точки зору, це має бути тільки уряд. Президента мають бути відібрані. Перейти до парламентської форми? Я сповідую цю модель, парламентську модель. Роль президента – це роль Верховного Головнокомандувача. Треба ще розуміти, що ми будемо знаходитися в цей час в умовах війни, і треба комусь тримати зовнішній периметр. Бо коли ми говоримо про сепаратизм, дозвольте запитати, а чи є в нас система контролю зовнішнього периметра і безпеки зовнішньої? Ну, я маю на увазі кордони, оборони держави і так далі. Її немає насправді. Тому що всередині ми не забезпечуємо безпеку громадянина, він знаходиться постійно в страхові, це безпека внутрішня. А є ще безпека держави, як такої, це зовнішня. Тому президенту належало зосередитися на питаннях оборони держави і безпеки. А уряд має працювати над питаннями безпеки громадянина. Не Міністерство внутрішніх справ, а уряд. Тому що, я вже казав, якщо у нас на засіданні уряду перестане ходити міністр внутрішніх справ і міністр оборони, це ніхто не помітить. Тому що український уряд не займається питаннями безпеки і оборони. Він займається питаннями бізнесу. А тепер питання, а він має цим займатися? Ні. Тобто виходить, що ви у разі перемоги відведете собі роль такого головнокомандувача, який буде займатися зовнішньою обороною? Очевидно, що Україні доведеться пройти дуже складних три періоди. І тому разом із роботою над текстом нової Конституції треба буде прийняти документ, який називається «Конституційний акт», як дійти до цього. І отут тема президента буде ключовою. Бо тут треба в одній руці тримати нагайку, а в іншій руці тримати пряник. Тому що когось треба буде змушувати виконувати те, що виписано, а когось треба буде мотивувати, щоб він біг. А є у вас команда, яку ви приведете з собою на ці ключові позиції, і якесь бачення, як все-таки справлятися з олігархічними кланами? Тому що це серйозний важіль впливу, на жаль, в нашій країні залишається досі. Що таке олігархат? Олігархат – це похідне від монополії. Як побороти монополії? Для цього треба права антимонопольному комітету. Треба від антимонопольного комітету відігнати, відлучити тих, хто туди носа свого шмаркавого суне. От, прибрати їх треба звідти. Дати можливість антимонопольному комітету виконати антимонопольне законодавство. І це задача буде президента відганяти звідти всіх. Те ж саме стосується і прав фонду державного майна. Дати можливість переглянути всі договори купівлі-продажу. Бо там сидить монопольність. Там і там. Це перше. Наступне. Очевидно, що тема розмови і тема завдання держави – це гра за правилами, однаковими правилами. В тому числі для олігархів. Тому що будь-яке місто, скільки завгодно сьогодні може говорити про тариф, але якщо не буде демонополізовано надання послуг, ми нічого не зможемо зробити з олігархічними моделлю розвитку економіки, надання послуг і так далі. Тому рецептура тут лежить на поверхні. Дещо складніше питання там протистояння корупції. Але й воно
має інструменти боротьби. Ну, не то, щоб дещо складніше. Його взагалі зараз називають одним з головних, як і наші міжнародні партнери. І ми, українці, також розуміємо, наскільки це болюча проблема корупції. Можна вам задати задачку одну цікаву. Так, давайте. 8 років назад в Україні корупції було менше? Думаю, ні. Про неї говорили в іншому ключі. Тоді питання. Так чому 8 років назад ми мали темпи розвитку 6-8, а іноді 10%, а сьогодні ледь-ледь 0,6%? Хороше питання. Хороше. Знаєте, в чому криється відповідь? Чому? Корупція є явище, яке, так як і зло, завжди буде супроводжувати добро. Задача тільки прибрати середовище розвитку і стимулювання корупції. Яке це середовище? Перше, що треба зробити, будь-яке середовище, політичне, бізнесове, створити конкурентним. Там, де є конкуренція, корупції завжди менше, тому що там іде дуель політичних думок, дуель конкурентів на ринку і так далі. Якщо ми допускаємо монополізацію, ми ментально риємо канал для корупції. І тому, чим, як тільки рівень корупції піднімається, одразу зверніть увагу, що фундаментом для цього є монополізація. Тому в даному випадку перше, що треба зробити, це ті кроки, про які казав, які закладуть фундамент. Наступне. Як тільки почнеться цей процес, треба переорієнтуватися не на боротьбу з наслідками, бо НАБУ, НЗК – це дуже важливі речі, але вони протистоять наслідкам, там уже тим, хто беруть, хто дають і так далі. Тепер давайте вернемося на початок. Як тільки ви побороли оці речі, у вас виник активний бізнес, у вас з'явилися доходи бюджету, ви піднімаєте соціальні статки. Підняли соціальні статки, участь в корупції понизилася. Тому тема корупції – це певна система кроків, пов'язана з зміною економічної бази через зміну правової моделі далі, зміною і культивуванням культури управлінської, де участь фізичної особи мінімізується. Там автоматизована система проведення тендерів, автоматизована система повернення податку на додану вартість. Далі, пониження пресу податкового, який вивільнить. Наступне, мінімізація участі, наприклад, уряду у регуляторних схемах на ринку. Тому що це розширить свободу підприємництва, бізнесу активність, що підніме конкуренцію і так далі. З моєї точки зору, речі зрозумілі і очевидні. Що відбулося особливо за останні 7-8 років? А особливо це простимулювалося в умовах війни. Коли, використовуючи війну як аргумент емоційний, відбулася монополізація, що моментально простимулювало корупцію. Тому я би сказав так, війна в даному випадку – це не тільки зло, це ще й шанс, тому що деякі речі ми побачили явно. Війна завжди людей робить точнішими і чіткішими. І от дуже важливо. Як і будь-яка патогенна ситуація. Будь-яка, абсолютно правильно. І це, даруйте за те, що я скажу зараз, необхідно використати. В тому числі формування там системи безпеки, системи оборони, будівництво військово-промислового комплексу держави і так далі. Це ще, я ще раз кажу, це ще й шанс. Як ви це використаєте? У вас є бачення, що робити з Донбасом? Стосовно Донбасу відпрацьована концепція безпечної реінтеграції, яка має початися з, наприклад, таких речей, як програми. От літо йде оздоровлення молоді, дітей, які знаходяться на тій частині. Далі. Системи допомоги через тіло церкви малозабезпеченим, багатодітним сім'ям і так далі, інвалідами, таке інше. Далі. Встановлення діалогу, ну, умовно кажучи, там, громада Горлівки виділяє там десяток людей, які не причетні ні до вбивств, ні до розстрілів, ні до законного заволодіння зброєю. І починається розмова там з Києвом і громадян. Так само роблять Антрацит, так само робить Донецьк, Луганськ і так далі. Починається якби діалог. Далі налагоджується ефірний діалог студентів, молодих людей, лікарів, учителів і так далі. Ну, діалог – це прекрасно, але ж для того потрібно, щоб люди зі зброєю покинули цю територію, особливо, якщо йдеться, що це… Поки що цей діалог можна було би вести, поки там великі голови розумні
кажуть, як це буде позбавлено зброї, можна вести діалог дистанційно. Слава Богу, технічні засоби є для цього скільки завгодно. Єдине, що треба за правило взяти, в діалозі не беруть участі ті, хто стріляв, вбивав, приймав рішення, ецетера, ецетера, ецетера. І на першому рівні забезпечити високий інтелектуальний рівень. Це викладачі вузів, які залишилися в силу певних обставин, це колишні депутати і так далі. Я зазначу, там, на окупованій території, 3 мільйони населення. 40 тисяч із них знаходиться під зброєю. Там ще хай декілька там тисяч брали, приймали рішення і були причетні. Ми розуміємо, що це неспіввимірні величини. Тому що для багатьох людей просто склались обставини, їм нікуди буде діватися звідси. Я думаю, що у вас, як і в мене, є маса знайомих, де люди старшого віку сказали, ми нікуди звідси вже не поїдемо, тому що тут похоронені наші рідні, близькі, а не дай Бог діти і так далі. Все. Але це не означає, що ці люди зрадили свою батьківщину. Не означає, ні в якому разі. Ми ж від них не відмовляємося. Ми продовжуємо жити тими колишніми поглядами, які вдовбали в голову, особливо старшому поколінню, залишився на окупованій території зрадник. Було це? Було. І багато чого ми привнесли у нинішню систему цінностей з вчорашнього дня. Тому якщо ми говоримо, що цінність – це людина, то ми повинні виходити з цього, коли ми вибудовуємо систему стосунків. Ситуація з Кримом складніша. Але там є для нас рятівна паличка. Це ті люди, ті особи, які походять кримсько-татарської національності. Чому? Тому що українці мають державу, росіяни мають державу. Кримські татари – це титульна нація. Вони не мають держави. Так, вони в меншості на сьогоднішній день. Але вони мають право претендувати. Тому зверніть увагу, кому Держдеп вручив декларацію? Він вручив кримському татарину. Він сказав, ти, та ще й послалися на що? На меморандум 1940 року. Я нагадаю, про що він? Про право литовців, латишів і естонців мати свою державу на території Литви, Латвії, Естонії. Ну, в даному випадку далі йде мова тільки про тактичні інструменти. Я ще раз наголошую, якщо ми розуміємо людину як цінність, тоді ми розшиємо ці речі. Бо це діти, це багатодітні сім'ї. От зараз, дивіться, там більше 600 приходів церковних. Чому вони не можуть взяти на себе сьогодні певні соціальні програми? Вони можуть це зробити. Зато законодавець український пише про те, що він визнає документи про народження і смертність тих так званих урядів, які там діють. Так і хочеться сказати, ви при пам'яті, люди добрі, тут 2000 років церква вела облік народжуваності, смертності, шлюбів. То може церкві краще це віддати? Вона ж не замарана в усіх цих речах, пов'язаних з кровопролиттям. Це лише свідчення того, що ми маємо справу з інститутами, які інтелектуально кволі, щоб відповідати на такі складні питання. Я все-таки не почула відповідь, як повернути цю територію під український контроль, тому що інтелектуальний рівень – це добре, соціальні програми – це прекрасно, це все потрібно, і налагоджувати діалог і зараз, і потім особливо, але є нагальне питання – люди зі зброєю там стоять. А тепер, що стосується війни, і так? Як ви розумієте, ми знаходимося на п'ятому році війни. П'ятий рік війни. Тому що треба зробити? Припинити обстріли. І це така можливість є, і ви бачите, що вона майже мінімізована. Далі. Треба говорити про питання, яке пов'язано з долею тих, хто при зброї. Повертаємося у нашу розмовну студію. Гостем моїм сьогоднішнім є український політик Роман Безсмертний. Заговорили ми про сценарій мирного повернення Донбасу. Ваші кроки. Ну, очевидно, що я повторюсь, я сказав, що назву він носить «Безпечна реінтеграція». І зайшли ми до тої частини, поговорили про людей цивільних, які знаходяться. А дійшли ми до того, а що робити із тими, хто з зброєю на цій території. Ну, треба чітко розуміти, що по відношенню до частини цих людей ніколи ніякі механізми амністії не можуть бути використані, тому що вони заперечені Римським статутом, законами, конституціями, і це ті злочини проти людяності, які не підпадають під будь-яку амністію. Друге, тепер, а інші?
які в силу інших обставин попали. Ну, а випадки такі, коли змушували, коли тримали батьків там і так далі, і так далі. Що з цими громадянами робити? Для них треба певна візія, наше бачення, як це робити. Я би пропонував тут те, що називається презумпція винуватості, яка використовувалася в багатьох країнах в аналогічних ситуаціях, коли людина хоче вернутися до мирної праці, скласти зброю, вона каже, що я робив оце, а цього не робив. І при цьому гарантію того, що вона правдива, вона повинна розказати, а що робили ті, які перейшли межу дозволеного. Тоді їй видається певні умови стартові для того, щоб вона могла зайнятися там певною роботою, годувати себе, готувати свою сім'ю і так далі. Наступні речі. Очевидно, що ми маємо справу із зовнішньою компонентою, яка дуже сильна. Це присутність Росії у цьому регіоні. І починаючи від так званої гуманітарної допомоги, насправді, яка є завезення зброї, закінчуючи підтримкою тих же самих сепаратистських режимів. В даному випадку тема миротворців, вона є дуже актуальною, тому що тут має бути зовнішня сила, яка розведе. Так от, я часто чую, що це річ неможлива. Це неправда. Якщо ми хочемо цього, то нам треба сідати в діалоги з Кремлем. Тому що, бачите, яка річ? Ми кажуть, ви ведіть діалог з людьми з Донбасу. Ми кажемо, добре, ми будемо вести от по такому сценарію, як я щойно сказав. Але є проблеми стосунків з Росією, тому нам треба діалог із Росією, в тому числі по питанню моделі миротворчих сил по схемі степ-бай-степ. Умовно кажучи, обидві сторони роблять перший крок, такий-то. Далі, якщо другий крок не робиться, вони повертаються на позицію першу, але та, яка не виконала, несе таку-то відповідальність. І це стосується в тому числі кроків, які пов'язані, скажімо, з контролем за кордоном, з виведенням зброї, виведенням військових частин і так далі, розведенням, розмінуванням. Тобто тут важливо, розпочавши цей діалог, вести його таким чином, щоб крок за кроком створити умови довіри того, що а, це буде безпечна реінтеграція, б, що це будуть кроки, які будуть формувати довіру між обома сторонами. Так, це важко, це складно, але я коли дивлюся нинішні наробки цього процесу, ну, ті ж самі Дейтонські угоди, це біля 600 сторінок, а ви бачили Мінські домовленості, це всього-навсього там 14 пунктів. Тобто ми розуміємо, що ми знаходимося в різній глибині розуміння ситуації і технологічному пропрацюванні їх. Ну, більша частина українців взагалі не готова чути про такі речі, як діалог з Росією. А другий момент, чи Росія готова до такого діалогу? Мало успішних прикладів, коли Росія справді щось брала на себе якісь зобов'язання і потім їх виконувала. Тобто, особливо, ви хочете сказати, що президенту Сполучених Штатів не впадло сідати з Кім Чен Іном і Владимиром Путіним, а українцям впадло сісти з ним. І ви знаєте, я сам собі думаю, так, а хто кому більше залив смальцю? Наприклад, Путін Трампу з усією драмою, яка розвивається, чи той же самий Кім Чен Ін. Ну, ми свідомі, коли ми порівнюємо ці речі, що ми не розуміємо, про що говоримо, тому що якщо 300-мільйонному народу Сполучених Штатів треба, щоб Трамп сів за стіл переговорів з Кім Чен Іном, хто такий Кім Чен Ін по відношенню до Великої Америки? Але він летить, сідає за стіл, обговорює якісь речі, підписує документ. Йому народ Сполучених Штатів сказав, їдь, бо ми не хочемо вертатися в 50-ті роки і рити бомбосховища. А в нас уже корона звалилася з голови, і заради того, щоб зберегти життя, ау, то громадяни України, і це громадяни України. Тільки там є 40 тисяч, які простимульовані для того, щоб чиняти цю бойню. Ну, ми розуміємо значення проблеми. Тому мені здається, що хочу, не хочу, якщо ти бачиш, що народу треба мир, бо в нього немає сили самостійно вирішити це питання. Це ж не моє твердження. Значить, ти маєш робити перше, друге, третє, бо тебе народ уповноважує. Це по-перше. По-друге, ти сам сказав, за скільки годин?
Ну, за 2 тижні, якщо не помиляюсь. Так, і скільки вже це продовжується? Тому 4 даруйте, роки. Але тут є правда ситуації, проти якої не попреш. І ти можеш думати все, що завгодно, але є от сказані слова і невиконані справи. Виходячи з цього, з моєї точки зору, от, в нинішній ситуації треба усвідомити, де ми знаходимося, і робити ті кроки, які, не які ти хочеш чи не хочеш, а в які ти змушений іноді робити, навіть втрачаючи там свою підтримку в якоїсь частини. Ви були донедавна представником України у тристоронній контактній групі, так, у мінському процесі. На вашу думку, мінський формат зараз має ще якісь перспективи? Він доречний лише в обговоренні 2 питань. Перше – це припинення вогню гарячої фази. І друге – це обмін незаконно утримуваним військовополоненими, заручниками. Ну, їх хто як хоче, так і називає. Все інше, там, по-моєму, воно і морально, і фізично, воно настільки устаріло, що його вже і притулити не слід. А оця мантра «виконувати мінські домовленості», «виконувати мінські домовленості», вона звучить тільки тому, що ну, або з лінощів, або з небажання запропонувати інші варіанти, в тому числі і ті, про які я казав, це безпечну реінтеграцію. Ви ще зверніть увагу на таку річ. А чому це міністр внутрішніх справ виголосив свою програму? А чому нема державної програми? Цікава річ, так? Хоча там же в мінському процесі я доповідав концепцію бачення України, там, державної програми реінтеграції. Вона тоді ще не звучала як безпечна, але вона звучала як концепція реінтеграції. Про неї забулися. Все. Про що це свідчить? Ну, це свідчить про те, що є сили, люди, яким вигідна нинішня ситуація. Бо вона давним-давно переросла із протистояння простого у бізнес на війні. І фахівці знають, як тільки війна перевалює на 2-й рік, на ній починають заробляти. Ось вам і відповідь на питання така, куди ми біжимо і що ми хочемо з цього процесу. У нас на черзі рубрика «Інший погляд», і зараз ми послухаємо Ірину Геращенко, представника України у гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи. Я вас попрошу одягнути навушники, прослухаємо слова пані Ірини і прокоментуємо їх тоді. «Інший погляд». Є інша думка з цього приводу на Першому міському радіо. Ми зараз як держава шукаємо всі можливості витягти наших, всі механізми ми намагаємось задіяти для того, щоб звільнити. Ми готові до серйозних компромісів, передати Росії їх потеряшек, щоб забрати наших. Але Путін використовує наших заручників як той козир у кишені. І він готовий викласти на стіль, продати. Але за що? За Крим? За те, щоб залишили в спокій їх і скасували санкції? За те, щоб Росія залишилася на Донбасі? От в чому питання. Він просто так поки що не збирається віддавати. І ще один момент. Путін буде розігрувати цю карту, я не виключаю, перед виборами. Я не виключаю, що питання заручників Росія хоче так само використати і в якихось виборчих кампаніях, так чи інакше, можливо, віддавши їх лояльним до Кремля кандидатам, щоб показати, що тільки вони вміють домовлятися з Кремлем, вести прямі переговори з ОРДЛО і таке інше. Тобто, на жаль, долі людей використовуються дуже цинічно і брудно для торгу. «Інший погляд» на Першому міському радіо. Ірину Геращенко, ми з вами щойно слухали її слова стосовно полонених, в тому числі. Ваша думка? Я не бачу протиріччя між тим, що я казав, і те, що прозвучало зараз у пані Ірини, тим більше, що у нас абсолютно однакова доля. Тому що і я коли працював там, то її і мене, і російська сторона, і ОРДЛО вимагали, щоб нас вилучили з процесу адміністративним способом. Те, що і перше, і друге, і третє доречно от, озвучити, повністю погоджуюсь. Те, що воно буде в якійсь мірі реалізовано, там перше, друге, третє, що було озвучено, це однозначно. Але є один момент, на який я прошу звернути увагу. Для того, щоб розуміти свого противника, треба сісти і почати з ними вести розмову. Це перше і друге. Щоб його зупинити в момент крайнього, з ним треба вести розмову. Тому що мене дуже турбує те, що провислий нормандський формат не дає ніяких імпульсів, а із Путіним розмова не ведеться. Звідси
тема зупинити в момент крайньої небезпеки немає можливості, нема механізму, розумієте, якого? І от провисаючи нормандський формат, він рубає там, СЦКК розсипається, СММ розсипається, ну, спільний центр координації контролю, СММ підвисає, тому що він, його не допускають представників ОБСЄ і так далі. І це створює таку дуже неприємну тенденцію, коли ти розумієш, що ситуація йде не шляхом розрядки, а вона йде шляхом загострення. А коли ти це розумієш, що вона ще багато ешелонована, це тема, двосторонній конфлікт міжнародний, це континентальний, це глобальний конфлікт, і ти бачиш, що на всіх трьох рівнях стосунки між Європою і Москвою погіршуються, стосунки між Вашингтоном і Москвою погіршуються, ну так ти тоді сідаєш і думаєш, так а ким розрахуєшся за все це? Кажеш, зрозуміло, що тобою, бо ти не при ділах не получаєшся. Там літає міністр в Європу, говорить Лавров, як це було в останні дні. Там зустрілися два президенти, а ми не при ділах. З нами не говорять. Ну так я вам нагадаю ситуацію 1918 року. Коли взяли, розділили, оттяпали, тому що комусь вигідно було одна частина забрати, другу частину другому. Чи розказати про розмови в Тегерані, Ялті і Потсдамі після Другої світової війни, куди випровадили і так далі. Звідси тема суб'єктивізації і активної позиції, вона вимушує, я ще раз про це кажу, хочеш ти чи не хочеш, ти зобов'язаний це зробити. В іншому випадку ти залишишся на обочині цієї розмови. Бо якщо ти ще навіть сидиш у сінях, а про тебе в світлиці говорять, Бог з ним. Ну коли ти і в сінях, немає тебе там, а ти дивишся там через багато країн, що там про тебе говорять, ой, штука дуже небезпечна і страшна. Так ми де зараз? Ми в сінях? Ну, виходячи з того, що було у Хельсінкі, то ми взагалі на величезній відстані знаходимося. Маємо не так багато часу, але маємо ще запитання від наших слухачів. Переходимо зараз до рубрики «Диванна експертиза», і я їх зачитаю. Диванна експертиза. Кожен має право бути почутим. Отож, запитання від нашого слухача таке. Чи є сенс робити реформи в країні, де в них ніхто не зацікавлений? В тому числі, щоб мотивувати зацікавленість, є не тільки сенс, є обов'язок, тому що зміни допустимі потрібні ті, які кожного дня будуть показувати, що нам стає жити краще. Не переконаний, манна небесна не посиплеться, це не чарівники, але те, що люди відчують, бізнес, свободу, людина, безпеку з кожного дня і так далі. І оцей рух, він дуже швидко стає відчутним, степ-бай-степ, крок за кроком, змінюючи ситуацію, покращувати самопочуття. Знаєте, людина почуває себе щасливою не тому, що вона все отримала. Коли вона починає йти дорогою, і дорога їй піддається. Не бар'єри на дорозі, а дорога піддається, вона дозволяє йти по ній. Це ж не випадково написано в святому письмі, що дорогу осилить той, хто йде. Значить, він же йде, він не стоїть, він змінює ситуацію, він сам змінюється. А давайте до реформ все-таки повернемося. Насправді сумно констатувати, що небагато успішних прикладів реформ, так? А ви будете продовжувати те, що вже зараз робиться, чи перезавантажувати і все по-новому починати? З моєї точки зору, там напрямки певні треба зберігати, скажімо так. Як охорона здоров'я, наприклад. З моєї точки зору, тут треба міняти взагалі підхід, тому що я внутрішньо, я не сприймаю те, що зроблено. Особливо з концентрацією коштів у так званому фонді. Це ви про медицину зараз? Так. Ну, в свій час ми все робили для того, щоб кошти зберігалися на казначейському рахунку. Тепер їх заберуть звідти та куди? На депозит в банк покладуть? Ну, так же буде зроблено. Це аксіомні речі. Допустити, щоб кошти висіли замість того, щоб вони повинні служити людям. Я не розумію цього кроку. Хоча деякі речі там мені подобаються. Те, що стосується поліції, певні кроки були зроблені правильно, але те, що з системи там кримінального розслідування і так далі, просто були виперли, даруйте за слово, цілий
плеяду професіоналів, і слідство просто провалилося. Я не розумію такого підходу. Далі. Судова реформа закінчилася тим, що суддя сьогодні не знає, де він буде завтра, і тому він не приймає ніяких рішень. Це ще одна дурниця. Сьогодні подавляюча більшість суддів першої інстанції просто не забезпечені суддями, немає кому слухати справи. Я такого підходу не розумію. Тому що в 96-му році, коли приймалась перша конституція, суди задумувалися як самодостатня, самоврядна інституція. Їм треба було дати можливість цю самоврядність реалізувати, не смикати їх по телефону, не розказувати, що їм робити, а дати їм можливість сформуватися, в тому числі вижити свого середовища, видавити корупцію і так далі. От, як і частину інших речей, про яку, які треба говорити, які треба змінювати і так далі. Окреме питання – це тема бізнесу і так далі. Ну, бізнесу. З бізнесом діалог не ведеться, його просто пользують. Все, от все, що я можу сказати. Тобто, а сісти сказати, а які умови вам треба для інвестування, для того, щоб ви почували себе вільно і так далі. Такої розмови не ведеться. Тому всі ці напрямки потребують серйозної роботи. Часто бізнесмени просто говорять, не чіпайте нас, хоча б дайте працювати. Не треба нам вже якогось покращення від вас. Просто не чіпайте, і хай збережеться те, що є. Хай правила ті, які є, хай вони залишають. Роман Безсмертний, український політик, відповідає сьогодні на запитання і мої, і наших слухачів. Ще одне запитання. Як ви думаєте, ставлять таке запитання на Фейсбуці у нас, чи Олег Сенцов повернеться в Україну? Найбільше, чого б я хотів в нинішній ситуації, це для того, щоб в позитивному плані була розв'язана ця ситуація. Мені відомо було про те, що і Міністерство закордонних справ, дипломатичні представництва, в тому числі перед зустрічі в Хельсінкі, всіляко намагалися переконати, в тому числі і американського президента, щоб це прізвище прозвучало там і так далі. І для цього робиться цілий ряд кроків. Ну, я вірю в те, що все-таки це відбудеться. Погано, що це не відбулося під час розмови двох президентів. І мене це трохи поставило в стопор. Я поясню, чому. Тому що я завжди вважав політику Вашингтона дуже конкретною. Історія це підтверджувала. Там можна згадати, як Сахарова визволяли там, чи багатьох інших. Чому цього не відбулося після Хельсінкі, це мене трохи турбувало. Що зараз Україна може зробити, аби допомогти Сенцову? Знаєте, я, думаючи про ці речі, я все-таки вважаю, що без діалогу Києва і Москви це зробити неможливо на найвищому рівні. Тут, мені здається, від нас очікують ініціативи. Не знаю, наскільки президент Порошенко здатен на сьогоднішній день після там певної системи стосунків на цей крок, але я все-таки б думав про те, що йому потрібно йти на цей діалог. Аби заради життя цих людей, які знаходяться на сьогоднішній день по-російськи. Ну, тут цікаве питання, чому він не йде на цей діалог, але це вже не стосується воно насправді теми сьогоднішньої нашої розмови. 18.53 на студійному годиннику в нас на черзі ще одна рубрика. Вона називається «Детектор». У мене будуть короткі запитання, вони можуть і будуть, не будуть, вірніше, стосуватися нашої сьогоднішньої теми, різні, неочікувані. Ви відповідаєте також короткими реченнями або навіть одним словом можна. Якщо ви готові, то я «Детектор» запускаю. Поїхали. Детектор. Ми не пояснюємо, ми питаємо. Отож, перше моє запитання, якщо ви станете президентом, хто буде прем'єром? Це питання визначає більшість парламенту, а не президент. Чи маєте особистих охоронців? Ні. Яку статтю Конституції вважаєте найголовнішою? Просто. Джерелом влади є народ. Це перша стаття, так? Ні, це шоста стаття. Шоста стаття. Вас прочитаю. Трішки погано чути, попрошу мікрофон ближче. Шоста стаття. Їдемо далі. Чи любите ви мед? Ні. Якби запропонували вам бути дипломатом, то яку країну обрали би для того, щоб Україну представляти? Росію. І які би були ваші кроки перші на посаді дипломата в Росії? Діалог з керівництвом держави. Чи самі ви ведете сторінку у Фейсбуці? Так. А скільки часу вам займає ведення сторінок у Фейсбуці? Дуже багато. Останнім часом не справляюся з тим, тому що почалася робота. Очевидно, що треба буде залучати інших людей до цього. Чи голосували ви за законопроекти, про які потім жаліли? Такі випадки траплялися, в тому числі і
в різних робочих групах, і доводилося там переголосовувати іноді. А можете пригадати якийсь один випадок такий? Ну, одна із них – це коли проголосували за статтю Конституції, яка передбачала, там була така норма – експлуатація людини людиною заборонена. Воно то так, але по суті ми визнали, записавши це, що це є в країні. Потім довго дискутували, щоб вилучити цю норму. Це пік от таких речей, коли втомлюєшся, допускаєш такі ляпи. Наступне моє запитання – скільки платите за комунальні послуги? Ну, за останній місяць, якщо взяти всю суму, тобто електроенергія, вода, газ, це десь 1700, 2000, по-моєму, 900 чимось там було. Тому що я з картки До 3000, так? Да, перераховую з картки Приватбанку. А скільки у вас квадратів помешкання має? Та я, по-моєму, 170 чи 172 метри, по-моєму. І останнє моє запитання, яке у вас авто? У мене Мерседес 500-й, 2005 року випуску. Дякую вам за відповіді. Я кажу стоп-детектор. Детектор на першому міському радіо. Роман Безсмертний, сьогоднішній гість моєї студії. Наостанок, пане Романе, побажайте одеситам ваші якісь слова для них, для наших слухачів. Бережіть Одесу, бережіть себе, бажаю вам процвітання. Що ви для себе з сьогоднішньої зустрічі з одеситами такого винесли про Одесу, що раніше, можливо, ви не помічали? Ну, я вперше в Одесі чую таку чарівну українську мову, яку ви зі мною спілкуєтесь, і мені це приємно. Дякую дуже. Я сподіваюся, що скоро її буде все більше і більше. Дякую на вулицях нашої Одеси. Роман Безсмертному також дякую за розмову. Це був проект «Код доступу» і я її ведуча Христина Петрик.